8 травня відбулося районне свято, присвячене 69-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. В святковий день разом зібралися ветерани зі всього району та всі небайдужі до цього дня люди. У центрі уваги традиційно були ветерани. Ветеран Великої Вітчизняної війни Петро Щербань з Мирного з 1941 року по 1947 служив у лавах радянської армії і захищав від фашистських загарбників землю багатьох країн. До Берліна не дійшов, ранений був в Венгрії, нього не дійшов до Берліна. Попав я разом в Севастополь, береговою обороною Чорноморського флоту в 41-му году. Оттуда, коли Севастополь здали, 3 июля 42-го года, попав в госпіталь, я 3 місяці в госпіталь, я 3 рази ранений був. Побіду я зустрічав з госпіталя, вийшов і вже був у Росії. Під Москвою лежав в госпіталі, і вже під Москвою побіду я зустрічав, там вже не дійшов німого, мене ранило в Венгрії. Петро Щербань розповів про бій, який запам'ятався йому найбільше. Форсування Керченського проліву, розумієш ти, там 4 кілометри, там бомбіжка, замінірована водними мінами. Як катер пішов, так уверх полетів, як катер пішов, так уверх полетів. Всю війну пройшов і Володимир Шамрай з Костянтинівки. Він зазначив, що здобути перемогу було б неможливо без працівників тилу. Евакуировалось з території, яка підлежала окупації, 1000, більше 1000 заводів на Урал, Середній Сибір, Казахстан. Нужно було підвести цим заводам електроенергію, железну дорогу, воду. І все це люди робили, отримуючи 400 грам хліба в сутки, не жалея. А народ наш своїми збереженнями віддавали на колони танків, на самоліти і вручали лично бойовим товаришам на фронт. Про подвиг радянського народу в тилу також розповів депутат Мелітопольської районної ради Геннадій Принус. В тилу, ви знаєте, оставались старики, женщины, дети, которые стояли у станков, выращивали хлеб и до хлеба, обеспечивали воинов всем необходимым. Хоча з присутніх ветеранів не всі воювали на фронті, в пам'яті кожного з них живуть гіркі спогади про воєнні роки. Я 28-го года, я не воював. Но я работал в вольнонаемных на складах боеприпасов. Возил бомбочки тачечкой, грузил в машину, отправляли на фронт сюда. 1,5 года. После войны очень много было разбросано вот этих снарядов, мин. И мне пришлось 10 лет очищать вот эти территории от взрывоопасных предметов. В частности, Мелітопольський район і вся Херсонська область. Дітьми угнали в Германію. В авто, оцих, у поїздах, от цих товарняках, як скот, нас гнали на убой. Гоняли німці нас, догнали нас до город Ліда. Ми з матір'ю були там. Отца на войну забрали, а мать угнали, настроя было. Вот две сестры и брат умер уже. Велика вітчизняна війна торкнулася кожного мешканця Мелітопольського району. Майже в кожній сім'ї є рідні, які не повернулися додому з поля бою. Я із 41 по 47 не знали, де мої. Ну, слабо стали. Правда, дві сестри були в Германії, отець в Германії і брат в Германії. Отец і сестри повернулися, брат у лагерях погиб. Погибло 5 дядьків моїх з отцом вниз. На флоті були, ну, у різних війська, ну, на фронті були всі погибли. У нас в сім'ї погибли 2 зятя, 2 дяді. Брат інвалід прийшов, отець контужений, живий прийшов.
Під час мітингу з теплими словами привітання до присутніх звернувся голова Мелітопольської районної ради Юрій Єсипенко. Дорогі друзі, поздравляю вас всіх з праздником, з Днем Победы. Желаю вам здоров'я, довгих років життя. Желаю оптимізму. В ці дні він нам всім необхідний. І пусть цвітет і процвітає наша страна Україна. З праздником! В районі проживає 1594 ветерани Великої Вітчизняної війни та 296 учасників бойових дій. Районні очільники зазначають, що для них одним з головних завдань є покращення життя саме ветеранів. Цього рік проведено обстеження матеріально-побутових умов життя. Складено 1282 соціальні паспорти потреб ветеранів Великої Вітчизняної війни. За рішенням уряду України до 9 травня всі своєчасно 1564 ветерани Мелітопольського району отримали одноразову допомогу на суму 698 тисяч гривень. Зі словами вдячності до ветеранів звернувся і господар цьогорічного свята на честь Великої перемоги – Новинський сільський голова Валентин Бутенко. І я впевнений в цьому, що і в майбутньому на території Новинського сільського совєту будуть обновляться всі братські могили. І наше майбутнє покоління не забуде вас нікого, буде з великим сердечним розумінням відноситися до цього, будуть приймати вас, пам'ятати, чтити. Огромне вам спасибо всім ветеранам, всім жителям, низький вам поклон. Висловити свою шану ветеранам також завітав народний депутат України Євген Балицький. Та ціна, яка була заплачена вами і вашими бойовими товаришами за нашу свободу, за нашу победу, ми повинні в серцях передати своїм дітям, щоб ніхто нас ніколи не міг розділити, ми були сильною, єдиною нацією. Я поздравляю всіх вас, низький вам поклон, дорогі наші дідушки, бабушки, всім, хто пам'ятає, всім, хто готов передати нашим дітям, нашим поколінням цю правду о той великій війні. На святі ветерани висловили надію, що День перемоги, який став для них священним, буде ще не одне століття жити в серцях нащадків. Цей день повинен не забути віка. Хто бачив, а хто не бачив, тільки бачити треба, як це говорить. Ну, бачиш, зараз не всі ж його хочуть праздновати, от, так як ми. Мені він удався, знаєш як. Вас заберуть і там... Так, День Победы – це скорб наш, згадки, победа. Це такий день, що він не має забуватися, і 100 років пройде, і 200. Скільки наших... людей, скільки погибло. Їх же треба пам'ятати. В святковий день ветеранам вручили заслужені нагороди. Зокрема, Анатолій Хвостіков отримав орден за заслуги перед Запорізьким краєм 3-го ступеня. По завершенні мітингу учасники заходу вшанували хвилиною мовчання пам'ять про загиблих воїнів та поклали квіти до меморіального комплексу. День Победы! День Победы, День Победы. Восьмого травня, напередодні Дня Перемоги, пройшов традиційний турнір з волейболу, присвячений цьому святу. На спортивному майданчику Дюсешано-Мородин цього дня змагалися 4 кращі районні команди з цього виду спорту. Турнір щорічно проходить під егідою районного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». В этом году в четверку лучших вошли у нас команды Семеновки, Мирного, Новобогдановки и Фруктового. И сегодня они по круговой системе разыграют победителей, призеров. Команды по последнему первенству района, который у нас в марте месяце проводился, показали свое мастерство. Действительно достойные, они лучшая команда у нас в районе. Ну и сегодня должен выясниться среди лучших, как говорится, победитель. Як підкреслив Володимир Білокопитов, метою цих змагань є вшанування пам'яті загиблих на фронтах,
та висловлення шани ветеранам Великої Вітчизняної війни. Це ми робимо для бывшего поколения, для тех, которые ушли, воевали. Люди вспоминаем, проводим турнир памяти их. Ну и для патриотического воспитания молодежи нашей страны, чтобы они не забывали наших отцов, дедов. Також директор центру «Спорт для всіх» відмітив, що волейбол залишається одним із найбільш популярних і розвинутих видів спорту в нашому районі. В нашому районі волейбол пользується большой популярности, где имеются залы спортивные у нас в районе, даже при школах, при домах культуры. Везде секции занимаются самостоятельно. И обойма всегда есть у нас лучших игроков. И они совершенствуют свое мастерство. И для этого мы проводим эти турниры и первенство района. За результатами змагань, які проходили по круговій системі, найсильнішою виявилась команда з села Семенівка. Хлопці продемонстрували високий клас гри та заслужено стали володарями кубку.